Друзі, всім добрий день. З вами, як завжди, канал «Будні свиновода» і я, Олександр. Дякую, що завітали до мене на канал. Всіх вас дуже радий бачити. Ну а ми, як і завжди, знаходимося на своєму улюбленому домашньому господарстві. У нас щойно закінчилась ранкова управочка, вся наша малеча, всі наші дівчата погодовані, друзі. І в нас, як і завжди, по старій добрій традиції, з'являється декілька вільних хвилинок, щоб обговорити всю ситуацію, яка у нас складається на господарстві безпосередньо. Можливо, там поділюся своїм досвідом і розкажу про деякі нюанси саме утримання свиней. Також, друзі, хотів би вам виразити дуже велику подяку за те, що ви вступили в таку активну дискусію, брали участь в обговоренні тої теми, яку я вам запропонував в останньому відео, тому що в останньому відео саме показував свинку, яку планую вибраковувати. Ну і так цікавився вашою думкою. Дуже вам вдячний, що ви так активно відгукнулися. І багато хто писав свої особисті поради з цього приводу. Радили мені не один підписчик реалізовувати цю свинку самому. В принципі, друзі, так я і планував, того я і хотів, тому що, знову ж таки, ту ціну, яку нам пропонують на даний момент наші заготівельники, це просто смішно. І, знову ж таки, ну, я вважаю, що це приниження якоїсь людської такої праці, взагалі повна неповага от іде. Якщо ми будемо відштовхуватися від цінової політики на зерно і повертатися до тої політики цінової на саму продукцію, яку нам обіцяють. Тому, друзі, обдзвонили з друзів, знайомих, родичів, і, в принципі, абсолютно безпроблемно вони в нас розберуть цю свинку. Я думаю, навіть мало буде. Тому, знову ж таки, в ближайшому будущому обов'язково поділюся з вами саме тим, яку різницю я отримаю на реалізації свинки із дому. І, знову ж таки, порівняємо з тою ціновою політикою, якою би ми отримали, коли б ми відгодівельникам, ну, точніше, заготівельникам нашим здали поросят. Тому що, ну, на даний момент за ту свинку, яку я вам показував, в принципі, хочуть пропонувати і пропонують нам 41 гривню, не більше, зсилаючись на те, що вона нібито була свиноматкою. Ну, але, знову ж таки, по факту так, але це не та свиноматка після 5-6 поросту, яку, ну, знаєте, можна якось оцінювати. Це свинка, якій буквально рік від народження, свинка вагою 200 кілограм. Знову ж таки, поросят під нею не було, вона народила нам всього-навсього двоє поросяток. Я їх в той же самий день відлучив від неї, підкинув до іншої свинки. Ну, а ми просто дочекаємося, коли у свинки перегорить молоко, і через 2-2,5 недільки ми її реалізуємо і продамо. Так що, знову ж таки, результатами цього процесу обов'язково поділюся з вами, але я думаю, різниця буде немаленька. Я так собі приблизно прорахував, що я отримаю, але, знову ж таки, наперед нічого не хочу говорити. Буду говорити конкретно по факту після того, як отримаємо результат на руки. Перед тим, як ми продовжимо наше відео, будь ласка, впевніться в тому, що ви підписані на мій канал. Якщо ви цього ще не зробили, обов'язково зробіть це. Я буду вам дуже вдячний, тому що на нашому каналі дуже цікаво, дуже пізнавально. Для людей, які цікавляться свиноводством, які планують або вже займаються свиноводством, я думаю, ви знайдете для себе дуже багато корисної, цікавої і пізнавальної інформації. Так що, друзі, підписуйтесь, активно беріть участь у обговоренні тих тем, які я вам пропоную. Ну і, в принципі, будемо разом з вами рости, розвиватися і, знову ж таки, набувати досвіду у такій нелегкій, але дуже цікавій справі, як свиноводство. Тепер переходимо до більш конкретніших справ, безпосередньо до того, що ми робимо зараз на даний момент, що очікуємо перед вами. Як ви бачите, знаходиться моя дівчулька, наступна, яка в мене поставлена у фіксований станок. І в подальшому ми будемо чекати і очікувати на поповнення. Знову ж таки, забігати наперед не буду, говорити там, що я очікую чи не очікую, також не буду, тому що
не знаю, через призму останніх отаких от справ, які відбуваються на господарстві, якщо чесно, вже починаєш вірити у якусь забобонність, не знаю, починаєш говорити вслух, що ти хочеш, і, як то кажуть, усе йде в нас ну, не по плану, як то кажуть, так що прийде час опоросу, свинка розпороситься, тоді вже вам більш конкретніше скажу, що за свинка, що ми від неї очікуємо, взагалі, навіщо, ну і чому вона була і ким спарована, буду все вам розказувати і показувати. Ну а зараз знову ж таки приступимо до цього і ну, до того нюансу, що вона в нас безпосередньо стоїть у фіксованому станку. Поставив я її у фіксований станок десь днів з 5 тому назад, як я думаю, ви вже здогадалися, це свинка, яка уже не первітка, свинка з третім заплідненням, тобто ну, третій опорос у неї буде. Свинка, я би сказав, дуже-дуже немаленька, тому довелося розширити її станок. Як ви бачите, таким чином все відбувається, щоб ну, так більш комфортніше їй було тут знаходитися. Також наступне, що ми будемо робити після того, як ми дочекаємося саме часу опоросу, станок ми цей трішечки звузимо до стандартних розмірів, щоб у неї було ну, як, оптимально допустиме, допустиме місце, і щоб в принципі вона там не змогла дуже вольготно себе вести, і не дай Боже, щоб не подавила наших поросяток. Також дуже-дуже важливий нюанс, знову ж таки, про який ви мене дуже-дуже часто запитуєте, тому що неодноразово я повторювався з приводу от післяродової терапії, знову ж таки, будемо проводити опорос, якщо удасться знову ж таки зняти сам опорос, обов'язково ще раз вам покажу ті препарати, які я використовую для післяродової терапії, антибіотики, ну і знову ж всі-всі-всі медикаментозні препарати, які я буду використовувати від самого початку опоросу і на протязі оцих 3-4 днів, які дуже важливі у нас після того, як наша свинка приведе нам поросяток. Також те, що хотілося б відзначити, зараз уже свинка у мене переведена на таку, можна так сказати, мінімальну порцію їжі. Вона у мене отримує ну, там, не більше 3 кг на добу, 1,5 кг з утра, 1,5 кг з вечора. Ну, звичайно, трішечки підпрошує вона їжі, але робимо ми, друзі, це для того, щоб от саме перед опоросом сама пряма кишка, стравохід, ну і, в принципі, шлунок був більш-менш порожній для того, щоб коли наша свинка почне проводити опорос, щоб це ну, якомога як сам опорос проходив якомога ефективніше, якомога легше для нашої свинки. А якщо ми будемо дуже-дуже свинку перегодовувати нашу сильно перед опоросом, ну, варіант того і можливість того, що пряма кишка у нас буде заповнена фекаліями, в принципі, це може перешкоджати опоросу нашої свинки. Так що, друзі, знову ж таки, будемо сподіватися на непоганий результат, як воно буде самому Богу відомо. Але, знову ж таки, навіть в призму, ну, якщо дивитися через призму оцих от проблем, які зараз на даний момент у свиноводстві стаються, знову ж таки, краще щоб було що продавати, тому що, знову ж таки, якщо немає ціни та ще й нема що продавати, взагалі справи, друзі, можуть іти і підуть кепсько. Так що будемо планувати, будемо чекати, будемо сподіватися, що все пройде добре. Так що потихеньку ця малеча у нас підростає. Оті, друзі, двоє поросяток, що я підкинув від тої свинки, яку ми будемо вибраковувати, вони мені не подобаються. Вони так підпоношують. Знову ж таки, боремося з цим як можемо. Колов і глюкозу поросяткам, колов і антибіотик, також енрофлексацин, той, який я використовую зазвичай, обов'язково водичка у нас зараз в цей період, коли я бачу, що ну, серед групки поросяток є особи, які підпоношують,
то на літру води калачу ложку сахару, одну чайну ложку солі і, в принципі, такий от розчин даю і додаю у раціон маленьких поросяток, щоб, в принципі, водно-сольовий баланс вони поповнювали і не було дуже величезної втрати ваги, перепрошую, води в їхньому організмі. Так що продовжуємо працювати, нам нічого іншого не залишається. Від вас, друзі, як завжди, хотілося б отримувати побільше таких цікавих питань, побільше активності під моїм відео. Пишіть коментарі, не обов'язково по темі. Знову ж таки, якщо ви будете приймати активну участь під кожним відео, наш канал буде рости, наш канал буде розвиватися, набагато більше людей будуть дізнаватися про мій канал. Знову ж таки, можливо, та інформація, яку я даю, знову ж таки, буде для когось із вас дуже цікавою, дуже пізнавальною. В принципі, я для того і працюю, щоб, знову ж таки, друзі, ви набували досвіду, ви пізнавали для себе цікаву і корисну інформацію. Так що, знову ж таки, палець вверх, коментар під відео і всім гарного дня. Побачимося і почуємося вже в наступних відео. До нових зустрічей!